Це приміщення – так звана зона середнього ремонту. Остання інстанція порятунку тролейбусів. Тут їх латають і зварюють. Так намагаються хоч якось продовжити життя рогатому. Ситуація надзвичайно жахлива, тому що все гниле і воно практично не зварюється. Тролейбусів з прогнилим днищем та каркасом тут за 20, кажуть працівники парку. Ситуація погіршується з дня на день. Тролейбуси просто розсипаються на ходу. Підприємство нараховує порядка сотні тролейбусів, і спарені, і одинарні. На лінію виходить на сьогоднішній день 55-58 машин, в залежності від технічного стану. Жодних нарікань, хіба що на ось цей київський тролейбус К-1205. Тутешні називають його літаком «Ан». Розробили його спеціально для Черкас в конструкторському бюро імені Антонова. Виходить на лінію «Залізний кінь» лише у години пік – вранці та ввечері. Оцей красень київський тролейбус – це гордість нашого підприємства. За майже 15 років цей тролейбус ні разу не ремонтувався по кузову. Таких вже не виготовляють, шкодують майстри. Це перший і останній на всю Україну. На сьогоднішній день середній возраст тролейбуса вже гораздо більше 20 років. І практично вже починається третій срок експлуатації. Соответственно, всего лишь 5 тролейбусов в электротрансе, которые не прошли срок эксплуатации. На нові тролейбуси – підприємство власних коштів «Катма». Бо вже не перший рік воно працює собі у збиток. Держава не відшкодовує «Черкасиелектротрансу» гроші за перевезення пільговиків. Тому керівництво збирається брати позичку в ЄБРР. Як за неї поновлювати тролейбусний парк, керівники остаточно не визначились. Серед варіантів – купівля нових тролейбусів. А один нині коштує за 200 тисяч євро. Вдвічі дешевше, каже Віталій Дяченко, повністю замінити кузов на старому транспорті. Та найвигідніше – купувати в Європі вживані тролейбуси, підрахували в Черкасиелектротрансі. Німеччина пропонує ціну 22 тисячі євро за одиницю. Юлія Доброскок, Володимир Мельник, Віка новини.